Вітаємо всіх, хто надивиться на обласному телебаченні Галичина актуальне інтерв'ю. Всі знають, і вся увага засобів масової інформації, особливо електронних, вчора була прикута до телевізійного допиту Віктора Януковича. Дехто вважав і вважає досі, що Янукович має приходити на цьому судовищі не як свідок, а як злочинець. І тут зненацька вибух, бомба. Генеральний прокурор України Юрій Луценко висловлює підозру Януковичу у державній зраді. У мене запитання і у всіх. В першу чергу до гостя нашої студії Олега Михайловича Білоуса. Він доцент кафедри політології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. А чому так довго? Чи треба було чекати 3 роки, щоб нарешті висловити підозру Януковичу? Ну, очевидно, так працює наша система правоохоронних органів, система прокуратури. У нас вже за період, відколи Януковича нема, помінялося 3 прокурори, фактично. І ми бачимо, що зараз ті всі розслідування, які пов'язані із Майданом, які пов'язані з цими подіями, розстрілами людей, вбивствами, загибелями, вони на такій стадії, якщо не недостатнього розслідування, то на стадії такої незрозумілості, поки що перебувають, тому що є дуже багато моментів, які або не можуть, або не хочуть слідчі досліджувати, тому що, очевидно, є багато інтересів, все ж таки, я до того більше схиляюся, багато інтересів, що, очевидно, не варто всі карти відкривати навіть і теперішній системі для того, щоб висвітлити ті проблеми, які тоді виникали, коли ми всі переживали за те, що буде з нашою країною в 13-му і на початку 14-го року. Очевидно, що система правоохоронних органів, вона діє за тими, очевидно, старими кодексами, нормативами, які не дозволяють їй швидко рухатись. Можливо, тут навіть справа не в конкретних людях, не в конкретних прокурорах, чи заступниках прокурорів, чи конкретних слідчих, а в тій процедурі, яка виписана. Є багато дуже моментів, які, за свідченнями, навіть вчора Матіос виступав, військовий прокурор, він казав, що багато є таких свідчень, таких процедур, які не дозволяють дуже швидко і так оперативно ці всі речі досліджувати. І дуже часто свідчення можуть бути потрактовані або як свідок, або як обвинувачуваний, або як просто людина, яка проходить в справі без будь-яких таких своїх ярликів і так далі. Тобто, очевидно, що тут комплекс проблем, я би все ж таки виокремив, не лише там небажання когось щось робити, а є, очевидно, десь і на якомусь рівні і небажання, і нерозуміння, і процедурні моменти, які не дозволяють за межі їх виходити. А ми знаємо, в будь-яких судових питаннях, якщо є спроба вийти за межі процедури, тоді це тягне скарги, касації і інші речі, які можуть звести на нівець ці всі зусилля, які здійснювалися і прокуратурою, і слідчими за весь період розслідування. Тобто повинно бути чітке дотримування процедури, а очевидно ці всі речі процедурного характеру, вони деколи суперечать одні одним, і можливо тому така довга затримка із цими всіма розслідуваннями, які пов'язані з подіями 2014 року в Києві. А скажіть мені, будь ласка, а навіщо тоді було робити скайп-зв'язок? Це так само для мене досить така загадкова ситуація. Ці речі, вони, в принципі, нічого, очевидно, не вирішують. Я більше схиляюся, що це все ж таки не прискорить цей допит вирішення якихось проблем. Це все ж таки більш піар-акція, я би навіть сказав. Я до того схиляюся, тим більше, що навіть в умовах війни, виявляється, нема проблеми встановити скайп-зв'язок із Ростовом, із Києвом. Тобто йдуть одні одним на зустріч на фоні того, що в зоні АТО кожен день, а якщо не кожен день, то через день гинуть наші солдати. Тобто іде якась співпраця на такому рівні, яка, як на мене, нічого не вирішить. Ці допити, вони лише як гарна картинка, очевидно, як якісь такі речі, які пов'язані із емоційним сприйняттям суспільством того, що робиться довкола розслідування цих всіх питань. Звичайно, що ніхто нічого не очікував, що Янукович щось скаже нове, щось скаже сенсаційне, щось скаже таке, що потягне за собою якісь там ще політичні
політичні відставки, чи політичні якісь такі речі, перестановки, чи ще щось. Звичайно, що очевидно, що ці речі вони не прискорять якихось процесів, і тим більше не обов'язково генеральному прокурору зачитувати звинувачення в державній зраді, може і слідчі, напевно, зачитувати і так далі. Я просто розумію, що це більш таке емоційне сприйняття, що от ми досягли, ми добилися допиту Януковича, який зараз перебуває в Росії. Але я вважаю, що це якогось прискорення для тих всіх процесів не надасть, тому що очевидно, що основні свідки, основні події, вони все ж таки перебувають в Україні, і в Україні, очевидно, треба копати глибше і глибше. Ну, тим паче підозра кілька. Скільки, значить, вивчення справи буде тривати, ми навіть не знаємо. Я ж тому кажу, очевидно, є ці процедурні моменти, які, напевно, всім сторонам вигідні, тому що ми бачимо зараз таку імітацію навіть цього всього процесу. Він не є більш такий чіткий і конкретний, він є більш імітаційний, цей процес. І навіть ці допити Януковича, це свого роду як сприйняття, це як піар-акція, ще раз підкреслюю, повторююся, піар-акція і сприйняття суспільством якихось нових ідей. І фактично два дні люди жили, обговорюють ці всі питання, от як, що сказав, як виглядав і так далі. А що далі? А далі нічого. Ви знаєте, попри то все, Янукович вів себе зухвало. Він таке, ніби він там суддя, а не ми. Ми до нього акуратно, ласково, по-ніжному, по-батькові зверталися, а він зухвало. Він вважає, що в тому всьому, що відбулося 3 роки тому, винувата українська опозиція. І на тому крапка. А решту він нічого не знає, він нічого не чув, він був глухий на той час. Звичайно, що він тоді був президентом України, і тим все сказано. Звичайно, що тут моменти і президент контролює, і відповідає за всю ситуацію. Інше питання, що десь щось виходить з-під контролю, тоді, очевидно, треба приймати якісь рішення. Звичайно, що влада відповідальна за ситуацію в Україні. Хоча можна тут і десь дискутувати, очевидно, можна і робити якісь такі походи чи докори і в сторону інших політиків, які на той час були в країні, тому що коли ситуація загострювалася, коли ситуація виходила з-під контролю, на якийсь період не було, очевидно, якогось такого діалогу, який, ми пригадуємо ці події, коли можна було зупинити цю бійню, коли вбивали за день велику кількість людей, і очевидно тоді, я би десь порівно поділив тут відповідальність, тому що переговори постійно проводилися в адміністрації президента, які ні до чого не призводили. Переговори постійно проводилися і в інших середовищах, про які ми, очевидно, і не знаємо, але догадуємося, що вони проводилися, якісь торги проводилися, напевно. Звичайно, що в країні гарантом дотримання Конституції є президент. Тут безумовно. Тут безумовно. І ми можемо говорити про те, що, очевидно, президент за ці речі має відповідати. І, очевидно, його свідчення мають вивести на інших людей. Тому що він лише знає, що тоді діялося в системі правоохоронних органів, тому що напряму Захарченко йому підпорядкований був, що в системі прокуратури тоді діялося. Тобто його інформація може пролити світло на дуже багато речей, але ми бачимо, що таких конкретних питань, конкретних відповідей не прозвучало. Ви знаєте, він говорить про те, що гаразд, ми захищаємо майданівців. А чому не захищаємо, мовляв, беркутівців? Вони виконували наказ? Може винувати хтось вище стоячий? Звичайно, що тут вину треба, напевно, всім порівну ділити. Не треба вважати, що я однозначно правий, а хтось однозначно не правий. Ситуація тоді була досить така суперечлива, і, очевидно, ті ж представники правоохоронних органів, вони виконували наказ. Тобто, з іншого боку, якщо ми не виконуємо наказ, тим більше в системі військовій чи в системі поліцейській, то, очевидно, це тягне якісь стягнення. Навіть зараз, якщо в теперішній владі, якщо якісь поліцейські не виконують наказ, до чого це призведе? Вони ж тоді не знали, яким чином повернеться колесо історії. Вони виконували наказ своїх командирів. А може не було наказу?
Ну, я не думаю... Може, значить, ситуація посприяла оцьому раптоспостиженому, значить, дію? Ну, можливо, але все ж таки, я думаю, що в такій системі напруги якісь накази мусили видаватися. Самі по собі, ну, це моя думка, зрештою, яка ну, не має якоїсь такої авторитетного впливу ні на що, але я вважаю, що в тій ситуації, яка тоді була, і в системі правоохоронних органів, так просто нічого не робиться. Все ж таки, є чітка субординація, чітка координація, чітка централізація виконання наказів і їхнього дотримання. І, очевидно, були якісь речі, які пов'язані із виданням наказів про ті чи інші дії. Достатньо одного пострілу і на тому все? Звичайно, один постріл може змінити хід історії, це закономірно. І як з одного боку, так і з другого боку. Так що тут не все так без однозначно. Без провокації не обійшлося, звичайно. Не все так однозначно. Звичайно, що тоді був порив людей, порив народу, який був підтриманий політиками. І я вважаю, що всі політики мають відповідати за те, що сталося. Але в будь-якому випадку, якби не було значить, оцеї революції гідності, напевно, не було б прориву України, хоч він такий невеличкий, слабенький, але прорив у європейську спільноту. Ну, звичайно, ми зараз говоримо про безвізовий режим, ми зараз говоримо про зону вільної торгівлі, ми зараз про ці речі говоримо, але, на жаль, десь і не від нас залежних обставинах ці всі речі стаються, тому що маємо дуже серйозно перекраюється геополітична карта світу, є свої інтереси в зв'язку з виборами різними, з приходом до влади нових політиків. І ми тут, ну, як того, ми хочемо чи не хочемо говорити, ми не є основні гравці на політичній шахівниці ні Європи, ні світу. І десь не все залежить так само і від нас, а залежить від того, що які рішення приймаються в Брюсселі, в Страсбурзі, в Вашингтоні, в Берліні і так далі. Хоча, звичайно, від нас так само багато залежить. І очевидно, що наше бажання здійснювати реформи, наше бажання реформувати країну, воно дає дуже серйозний позитивний знак для наших партнерів на Заході, щоб йти на зустріч і робити кроки нам на зустріч. Хоча ми, звичайно, виконали зараз всі формальні вимоги щодо... Скільки там, 144 чи більше навіть вимог? Та, щодо безвізового режиму, я маю на увазі, виконали всі вимоги. А є питання зараз у французів про якісь речі, які пов'язані із принциповістю відкриття чи невідкриття безвізового режиму для України і так далі. Тобто не все залежить від нас, хоча від нас так само багато залежить. І зараз основне питання, основна проблема – це швидкість і результативність реформ в Україні. Ну, дай Бог, щоб вони були, дай Бог, щоб наче, всі наші політики зрозуміли, що недаремно ці хлопці стояли і недаремно сотня там загинула. Але, значить, той скайп-допит, ну, трошки заінтригував населення, не тільки України, а всього світу, і дивилися і американці, і європейці, і ви нібито вже торкнулися цієї проблеми. А що далі? А що далі, це залежить від наших правоохоронних органів, від нашої влади, від бажання, розуміння і вміння щось здійснювати і щось робити. Тобто, ну, влада має зараз всі важелі, як виконавча, як законодавча, так і судова влада має всі важелі, щоб довести до логічного завершення ці всі розслідування. Багато фактів, які ми бачили тоді, вони є і вони ну, не до кінця ще, напевно, опрацьовані і досліджені. Очевидно, оця повільність, вона грає не на руку власне виясненню тих всіх питань, тих всіх проблем, які тоді були на Майдані, хоча ми всі це бачили, ми всі бачили, хто був на якій стороні і хто чим займався. І дуже багато тих політиків, які тоді ну, діяли неоднозначно, вони собі ну, спокійно живуть в Україні. Дехто, може, сказав, навіть я вчора чув, наче висловлювання Богомольської, чи то Богуславської, я перепрошую, Богуславської, вона сказала, що, мовляв, багато людей, які, значить, були, стояли у витоків цієї революції, прагнули тільки до одного – бути майбутньому при владі. Ну, я не можу, значить... бажання бути при владі є, зрештою, у кожного. Це, якщо брати вже так з філософської точки зору, в нас просто в нашому суспільстві розуміння влади є трошки таке, ну, грубо скажу, збочене. В цивілізованому суспільстві влада – це коли ми поміж себе вибираємо кращого, який нами керує. А в нашому розумінні дуже часто влада, ну, є такий термін український – дорватися до влади, дорватися до корита, триматися за владу. В нас влада розглядається як доступ до привілеїв, до багатств, до можливостей.
можливості, до бажань щось, як нас кажуть, порішати якісь питання. А якщо б в нас влада була в тому розумінні, що це є просто кращий з-поміж нас, якого ми вибираємо, який нам і керує, ми можемо його будь-який час поміняти, то, очевидно, не було б цього бажання дориватися до влади і вирішувати свої особисті проблеми. Тут, очевидно, десь і на ментальному рівні є питання, і на рівні свідомості, і на рівні розуміння, що таке влада. Влада – це всього-навсього кращий з-поміж нас. От ми маємо якийсь колектив, ми з-поміж себе вибираємо того кращого, хто, ми вважаємо, може нами найкраще керувати, що і йому буде добре, і нам буде добре. Дякую. Це були думки з приводу вчорашньої електронного допиту, значить, колишнього президента України Віктора Януковича у Олега Білоуса. Він доцент кафедри політології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Дякую вам. Дякую вам.